балакуче й мовчазне. Управлінський апарат. В діда рібка на городі виросла велика. Дід узяв її за гичку, смикає та й смика. «Іди, бабусю, не лежи, рібку вирвать поможи». Причвалала баба, сіла і старому заявила: «Я тобі команду дам, а ти, діду, смикай сам». Дід гукнув, прийшла онучка і сказала білоручка: «Щоб діла пішли на лад, я вам випишу наряд». І вхопила авторучку. Дід гукнув собачку, жучку, прибігає: «Смикай ти, а я буду стерегти». Та й усілась на обніжку. Дід посмикав, кличе кішку. Кішка вилізла на мур, замурликала: «Мур-мур, ти продовжуй, діду, смикать, буду я тобі мурликать, щоб ти краще працював, няв-няв, няв-няв». А в старого вже задишка, погукав, прибігла мишка. Та хитрує й вона: «Я, говорить, розсильна, буду бігати по норах і по всяких коридорах». Дід працює, всі сидять, дід один, а їх аж п'ять. Непомітно склався цілий управлінський апарат, тільки вивіски бракує: «Ріпорвальний комбінат», де є комбінат. Оргвисновок. Мав кабінет один Іван, а в кабінеті був диван. Не раз Іван той попадався, коли морально розкладався. Його гукнули на бюро, а на бюро взяли перо і записали в протоколі, що з цим миритися доволі, що треба винести в чулан отой злокапосний диван і порубати його на дрова, бо він є мебля нездорова. Либонь, мораль ясна для вас? Таке траплялося не раз, що розкладалися Іван. Язикате і зубате. «Інтерес у мене, синку, – каже батько, виник, – як ото без гир працює твій ручний годинник?» Син годинника, розкривши, легко пальцем стука: «Ось поглянь, пружинка чорна, це робоча штука, а зубаті коліщатка, різні шестеренки, обертаються від сили чорної пружинки». «Так буває, – мовив батько, – хтось працює, трудиться, а зубати, язикати...» Годувальниця. Дитинчатко їло кашку, лизало потрошку, та й погризло, покусало дерев'яну ложку. І сказала ложка тихо: «А, бодай ти скисло, я тебе не годувала, ти мене погризло». Так буває, добра мати лобора годує, а він же ледар безсоромний, вічно вередує. Добре виспиться, наїсться, в рот заткне цигарку і гризе стару. Самоповага. Розмовляли дві дороги, асфальтована і розбита. Ця, як дзеркало блискуча, та калюжами покрита. Асфальтована хвалилась: «Як прекрасно, розчудесно, по мені летять машини, аж вітри гудуть експресно, линуть Волги і Запорожці, самоскиди і цистерни. Чим же можеш похвалитись ти, забута і мізерна?» «А мої діла не кращі», – відказала їй розбита, – «бо мене не труть колеса, не розтоптують копита, я водою вся залита. Ти смердючою смолою, тьху як бритку». Ясна душа. У вуличнім іржавім ліхтарі душа вночі світилася яскраво. Гойдався він наліво і направо, та весело підморгував сестрі. Гарненькій лампі, що у вікні навпроти, мов лялечка, стояла на столі. «Ну як живеш? Без клопоту і турботи, у розкоші, в достатку і в теплі. Не те, що ти,
Всю ніч гориш на площі, холодний дощ січе тебе й полоща, вітри тебе шпигають, як ножі. І що ти маєш? Бляшечку віржі. А в мене, бачиш, абажур шовковий, легкий, ясний, як дзвоник малиновий. То ми живемо з тобою, як чужі. Ліхтар сміється під сердитим вітром. Прожити вік у затишку нехитро, засидять мухи геть усе мурло. Світити треба на дощах, на бурі, і не просить шовкових абажурів. Зрадливість. Під ліхтарем вночі ви стоїте, свою кохану дівчину ждете, і ваша тінь чекає разом з вами, лежить у вас покірно під ногами. Не йде кохана, і ліхтар погас, і тіні вже немає біля вас. Колись отак, у наш веселий час, лукавий друг вертівся біля вас, а як над вами чорна хмара стала, і друг той Афіша. Хвалилась перед книжкою Афіша: «Та я ж за тебе втричі красивіша. Ти ж надто скромна і проста, і, вибачай мені, товста. Стоїш в куточку на полиці, в бібліотеці чи в крамниці. А ось, голубонько, мене ніхто у місті не мене, мене всі чисто знають люди. Я ж тут і там, я скрізь і всюди». Людина теж така бува, метка і жвава на слова, усюди швендя, груди випне, до всіх прив'язується, липне, а невеличкий час горіння. У тумбу для сміття хтось кинув сірника. Шипить вона, димить і голосно гука: «Погляньте, я горю, я правду говорю, я зігріваю всіх, я всім добро творю». Лукавий чоловік розпустить язика: «Я для людей горю, моя судьба така». А в ньому ж то горять несправжні почуття. Витівка. У великому саду, де цвітуть півонії, грав увечері оркестр соняшну симфонію. Музиканти молодці, так уже старалися. Більше ж тисячі людей на концерт зібралося. Десь там бочка на горі з кузова зірвалася, мимо саду по пеньках з гуркотом промчалася, торохтіла й гула, бо порожньою була. Важко навіть описати, що в саду робилося. Скрипалі й трубачі з партитури збилися. З пересердя диригент кинув свою паличку і захлипав, як дитя, хоч не плакав змалечку. Не мораль тут, а проста істина прихована. Бочка може заглушити музику Бетховена. Бо встругнути щось дурне перестраховка. Дочекався світлофор немалої честі, на центральному його ставлять перехресті. 8 днів і 7 ночей йшло нормально діло, потім сталася біда, щось перегоріло. З того часу світлофор блимає, як сонний, без кінця один сигнал подає червоний, і гукнув сусідній стовп: «Що ти хомутаєш? Люди ждуть тебе, а ти шлях перекриваєш». «Цить!» – гарикнув світлофор. «Хай мотори глушать, я боюся, що вони правила порушать». Над мораллю хай читач трохи помудрує, особливо той читач, що людьми керує і на практиці веде лінію убогу. Пошана. Була невеличка на стовпі табличка, в рамочку заведена, гарна, як картинка, а на ній написано коротко «Зупинка». Під стовпом автобус часто зупинявся, стовп такою честю здорово пишався. «Раз мене автобус жоден не минає, значить розумніших тут стовпів немає».
А як готували вулицю до свята, то була табличка із стовпа і знята, і коли не стало на стовпі картинки, більше там автобус не робив зупинки. Байкою цією дав би я пораду кожному, хто вийшов на значну посаду. Не звикай до чванства, то погана звичка. Чемність. Просто важко передати словом на папері, як розумно у крамницях оформляють двері. В них заходиш мимоволі, весело і жваво, бо над ними ж букви сяють «Просимо ласкаво». А виходиш із крамниці, знову плакат, мов казка, «Щира дяка за покупку, ще зайдіть, будь ласка». Так і хочеться вклонитись і шапчину зняти, навіть чутливість. Запитав 7 разів Явтух, скільки коштує утюг? Продавщиця, мов, не чує, продавець, немов, оглух. Раптом збоку тільки жух, аж злякався наш Явтух. 6 карбованців, шановний, прошипів новий утюг. Може, байка і несерйозна, та мораль тут дорога, ти утюг купити. Тугодумство. Десь у черзі довжелезній біля магазину повна сумка розкричалась на сільську корзину. Обережно, он дротина виткнулась залізна. Ти чого неоковирна із села прилізла? А корзина їй спокійно. Ти ж моя рідненька, правду кажеш, я велика. Та й ти чи маленька. Це з тобою рано вранці на базар махають. А хто ж? Вентилятор. Розшумівся вентилятор. Я себе, брат, знаю, я, брат, схожий з літаками, бо пропелер маю. Я, буває, як розкручуся, як здійму пиляку, то тікають на всі боки люди з переляку. Скільки є таких між нами, Господи? Хвастощі. У гаражі хвалився блискучий лімузин. Ви мною полюбуйтесь, такий я тут один. Коли я мчуся містом, то, мов, лечу без крил, адже мотора маю на 100 кінських сил. Подумаєш, в куточку озвалася мітла, 100 кінських сил катають якогось там осла. Я дещо уточнив би, але боюсь чогось, щоб десь мені мітлою. Тиха хода. Гукну на перехресті тролейбусу трамвай. Одне питання, друже, з'ясуємо давай. Скажи, чому це долі такі не схожі в нас? По вулицях центральних гуляєш ти весь час. Мені ж не дозволяють до центру підійти. Тролейбус мов гордо. Тому що я не ти. Ти грюкаєш по рейках, а я... Низька оплата. Поскаржився тролейбус у трамвай. Нема на світі правди і не шукай. Ти бігаєш по вулицях хороших, твої колеса в дорогих калошах, а я собі завжди... Авторитети. По місту ходили 2 авторитети. Вчено говорили про свої секрети, раптом щось під ними тріснуло зі споду, і авторитети ляпнулись у воду. У воді холодній трохи покрутились, вилізли на берег, швидко обсушились, плавати не вміли, а не потопились. І чому ж питання постає по суті? Бо були не справжні. Сутичка. Раз рікою за водою плив казан залізний, невисокий, крутобокий і на вигляд грізний. Він гойдався, хилитався від легкого вітру. Недалечко по тій річці біс носив макітру. Та макітра верещала, годі вже хитатись, хоч ти сильний пузатий, перестань штовхатись. А казан сильніше хитнувся, і ніби ненароком
як шарахне, як торохне по макітрі боком. Розкололася макітра і пішла під воду. Тож мораль сюди додати можна просто сходу. Не чіпайте самодурів, що пливуть по вітру. Об'єктивність. Репродуктор у тюгові мовив громозвучно: «Чуєш ти, мені за тебе якось аж незручно. Ми обидва електричні, схожі апарати. Я співаю, розмовляю, можу навіть грати. Та тебе хазяйка візьме, по ганчірці суне, поєлозить, поєлозить, і на тебе й плюне». «Перестань, утюг сердито», – зашипів на нього, «і у тебе я не бачу доброго нічого. Десь далеко-далечезно хтось балака ротом, ти повторюєш покірно кожне слово дротом, і від недруга не вмієш відрізнити друга, то й виходить, що прекрасний настрій». Рояль стояв у залі, а на столі утюг. Утюг сказав роялю: «Ну ти ж, брат, і лопух, даремно ти хизуєшся, немов якесь цабе. Майстри уже настроюють четвертий раз тебе. А ти не заспокоїшся, пограєш, знов розстроїшся. А я в прекраснім настрої живу четвертий рік, хоч вічно мною совають вперед, назад, у бік». «До кого ти рівняєшся?» – обурився рояль. «Я весь набитий струнами, в тобі одна спіраль. Боюсь, що хтось образиться». Працьовитість. Летить машина легкова, рознікельована нова, на килимочку на сидінні розсівся дядько у машині. Він задоволений, він рад, що в нього добрий самокат, а під капотом без угаву мотор сумлінно робить справу, усе тримає на собі, на трудовім своїм горбі. І хто те бачить, хто те знає, як він працює, що він має, а спробуй тільки підкачать, повільно витягти нагору. Уже шумлять, уже кричать, робити треба щось мотору. Це не мотор, а барахло. Зніміть, щоб сліду не було. Той, хто не любить виділятись і від роботи не тіка, зуміє фонтанчик. Ох, який же був фонтанчик у міському сквері. Описати той фонтанчик важко на папері. Даруючи горожанам свіжу прохолоду, рівнесенько, прямесенько підносив він воду. Прийшов слюсар серед літа, та й піддав напору, і підскочив той фонтанчик височенько вгору. Та змінився не на краще, як піднявся вище. Косо, криво, вправо, вліво, пирскає аж свище. Трапляються часом люди на фонтанчик схожі. Доки вони рядом з вами, доти й хороші. А піднімуться угору на один лиш пальчик. Починають в очі. Блиск і тріск. Крізь чорну скелю світле джерело, прозору воду в затінку лило. А поблизу серед жоржини трав фонтан грайливо воду розкидав і глузував з малого джерела, з його води, що слізкою текла. Нещасне, бідне, жалюгідне ти, навіщо й жить, якщо так текти? Дзюрчиш без сили, в тіні, в холодку, та квасиш грязь із глини та піску. Не мене ти, задрипане, поглянь, як граю я в яснорожеву рань, як наді мною рай дуга-дуга, вогнем горить, мов арка дорога. Поглянь, як в квітах гордо я стою, самому небу пику я плюю. І хвилькою, усміхнувшись, джерело фонтанові відповіло: «Не в блиску суть і не у тріску суть. Набриднеш ти, твій чорний рот заткнуть. А хай заткнути спробують мене, нутро гори прорву я кам'яне, і все ж таки до сонця донесу, не показу». Ковбасоподібність. Сміялась ковбаса
на кухні з м'ясорубки. Яка ж бо ти смішна, яка чудна, голубко. У тебе сухарі і м'ясо покладуть, цибулю і часник, а ти все верть та круть, перекапустиш все без глузду і кебети, і чорт зна чим тоді пахтять твої котлети. А я така, що в кишку не запреш, усе ціленьким забереш. Скажу, якщо тут висновки потрібні, є індивіди ковбасоподібні, щоб жить тихенько і спокійно спать, чим зло й добро. Над відром висів друшляк і казав відрові так: «Ти за розмірами більше, а проте за мене гірше, бо в мені ж тих дірочок, як у небі зірочок, а у тебе тільки дірка десь появиться одна, ти нікуди не годишся, гріш тоді тобі ціна». Думка тут лежить в основі про природу зла і добра, те, що добре друшляк. Невдячність. Вогневий чайник мовив: «Друже мій, я замерзаю, ти мене зігрій». Вогонь зрадів: «Я гріти добре вмію, ставай близенько, я тебе зігрію». І підігрів. У чайнику вода кипить, вирує, кришку підкида. Уже з носочка засвистала пара, спочатку хмарка, потім ціла хмара. А далі чайник затремтів і плюх. Плеснув водою, і вогонь потух. В житті, на жаль, частенько так буває, що хтось когось душею зігріває, а той, кому тепло він віддає, на нього нашийник. У новому гардеробі у темному куточку розмовляли серед ночі галстуки сорочка. «Я, промовила сорочка, людям тіло грію, а яка від тебе користь, я не розумію. Ти ліпаєшся на шиї, звиснувши на груди. І на що тебе такого вигадали люди?» Галстук гордо стрепенувся: «Темне ти, невчене, ти ж ніякого не мала б вигляду без мене. На мені яскраві барви, райдужні суцвіття. А ти що? Ганчірка сіра. Тріпане лахміття?» Є таке: когось поплюжить, вилива помиї, а саме лиш тим відоме. Гидливість. В зоопарку яма, в ній брудна водиця, а для бегемота і така годиться. Влізла в ту баюру, гніжиться тварина, трішки виглядають тільки лоб та спина. Підійшла до ями дама повновида, камінці збирає і у воду кида. Кида і примовляє: «От так, мацапура, виткни своє рило, покажися, шкура!» Бегемот спокійно повернувся в ямі і хвостом куценьким помахав тій дамі. Крокодил сусіда виткнувся крізь сітку: «Ти її, земляче, укуси за литку!» Бегемот з презирством подивився на нього і сердив. Нещаслива пара. Оженився валянок вперше на віку, вподобав той валянок туфельку легку. За рівненький носик, за тонкий каблук, що так гарно стукає, стук-стук-стук. Все життя боявся валянок того, що на чобі туфелька проміня його. Зачиняв він туфельку в ящик для взуття, там вона й прониділа все своє життя. Ой, туфельки, туфельки, не будьте сліпі. Шлюб. Жив собі футбольний м'яч, добре жив, не знав невдач, був веселим і щасливим, енергійним і рухливим. Де ж подівся він тепер? Може, лопнув та й умер? Ні, женився на чудовій чорній гирі двопудовій. Прив'язалася вона до м'яча, як сатана. Разом з нею не підскочиш, не стрибнеш, куди захочеш. Хоч реви, хоч тихо плач. Вже
не викрутиться м'яч. Він легенький, як пір'їнка, а вона ж як трактор. То біда, коли в дружині. Конфлікт. Чобіт каже, нема правди на світі, їй Богу. Нарікає мій хазяїн, що тру йому ногу. Як же можу, подумайте, я ногу не терти? Вона ж мене розпирає і хоче роздерти. Вона ж має дуже вперту і злючу натуру. Піклується лиш про себе та про власну шкуру. А тут уже й випливає в моралі потреба. Довговічність. Купив собі черевики один чоловік і взуває лиш на свята три рази на рік. Бо годинку як походить, аж горить нога. Віддавав їх у розтяжку, не допомога. Черевикам 10 років, а вони блищать. Не життя у черевиків, справжня благодать. Так, бува, живуть і люди довго на землі. Щире серце. Насміхалась авторучка з олівця. Ти ламаєшся без краю і кінця. Олівець сказав, грішу я цим грішу. Колода. Зі стіни важка колода впала на індика. Залишилась тільки пляма на піску велика. Ти здуріла, схаменися їй. Кам'яна душа. Закохався чорний камінь у весняну воду. Я люблю тебе, казав їй, за пригарну вроду. Я потріскався від спраги, подружи зі мною. Влийся в мене, може рани я свої загою. І вода на нього впала світлою росою, напоїла і зігріла чистою красою. У жорстоку спеку літню і в осінню сушу пробивалася все глибше в зачерствілу душу. А коли зима підкралась тихою ходою, у душі вода зробилась гострою й твердою. Потім вдарили метілі й люті хуртовини, і розпався камінь чорний на дві половини. Байка вийшла невесела, якась незвична. Чом би їй? Сурмач. Колись у дні війни тяжкої, в полон потрапивши сурмач, перед ворожим полководцем схилив чоло і просив крізь плач. Не вбивайте, не карайте, одне я діло тільки знав, до бою кликати трубою, а сам нікого не вбивав. Неправда, мов полководець, ти був прекрасним сурмачем, тому звичайною трубою ти більше вбив, ніж я мечем. Говорять часом, що та байка? Наробить сміху, та й умре. Ні, справжня байка, як нагайка, що шкури з недругів дере, що б'є по підлості і зраді, по безголів'ю й темноті, які громаді на заваді стоять у чесному житті. Кінець озвученої книги. Читав